Напередодні у місті Хуст на стадіоні «Карпати» відбувся запеклий футбольний матч у рамках чемпіонату України за участі ФК «Хуст» та одеського ФК «Реал Фарма». Футболісти футбольного клубу «Хуст» старанно та наполегливо готувалися до боротьби. І це дало свої результати. Тихо! Футбольний поєдинок закінчився рахунком 4-0 на користь наших земляків. Скажімо так, у весняній частині сезону у нас трошки не заладилось, так м'яко кажучи, ми почали з поразки від Бузови 4-0, зараз поразка 4-0. Дякую Хусту за дуже гарний прийом, скажімо так, і негостинний для нас прийом на полі, поза полем було все нормально. Тренер ФК «Хуст» Володимир Циткін серйозно налаштовує своїх підопічних, адже кожна гра для них є вирішальною. Я дуже задоволений, що хлопці відчувають вже впевненість потихеньку і вже десь трошки налагоджується наша командна гра. Це те, що у нас були проблеми в першому колі. Тобто, і результат він вже прийде сам по собі. Тому що у нас завдання вигравати кожну наступну гру. Сьогодні у нас свято, ми цю гру виграли, а завтра вже будемо думати про наступну. Як зазначають самі футболісти, перемогу їм вдалося отримати завдяки плідній праці тренерів та злагодженій роботі команди. Тиждень добре тренувались і це спрацювало на грі. На грі виконували те, що від нас требував головний тренер та тренерський штаб, і все получалось, і дав Бог ми виграли. Завдяки цій перемозі ФК «Хуст» піднімається по турнірній таблиці і займає вже четверте місце. Попереду на хлопців чекають ще два поєдинки з основними лідерами.